З вами і з Духом Твоїм. Читання святого Євангелія від Луки, Слава Від Матея. Богу. Того часу Ісус сказав первосвященникам і старшим народу: Слухайте іншу притчу, був чоловік Господар, який насадив виноградник, обгородив його огорожею. Викопав у ньому давильню, збудував башту, винайняв його виноградарям та й виїхав далеко. Коли ж прийшов час на плоди, послав він своїх слуг до виноградарів, щоб узяти свої плоди та виноградарі, схопивши його слуг, кого побили, кого вбили, кого закидали камінням. Тоді знову послав інших слуг більше, ніж перед тим, але й з ними вчинили так само. Нарешті послав до них свого сина, кажучи, Мого сина вони пошанують. Виноградаріш, побачивши сина, заговорили між собою Це ж спадкоємець, ходімо, вб'ємо його. І спадщина. Буде наша. І, схопивши його, викинули геть за виноградник і вбили. Тож, коли прийде господар виноградника, то що він зробить тим виноградарям? Кажуть йому: злих люто вигубить, а виноградник передасть іншим виноградарям, які будуть віддавати його плоди своєчасно. Каже їм Ісус. Хіба ви не читали ніколи в писаннях, камінь, який будівничі відкинули як непридатний, саме він став наріжним. Від Господа це сталося, і це дивовижне в очах наших. Тому кажу вам, що буде забране від вас Царство Боже і дане народові, який буде приносити плоди царства. Почувши його притчі, Первосвященики і фарисеї зрозуміли, що Він говорить про них, і намагалися його схопити, та побоялися людей, бо вони вважали його за пророка. Слово Господнє. Слава тобі Христе! Дорогі брати і сестри. Слово Боже, яке ми чуємо сьогодні, є надзвичайно важливим. Для того, щоб зрозуміти взагалі все, що відбувається. І дурно в сьогоднішньому читанні першим читанням є читання про Йосипа Єгипетського. Тобто, насправді, ніяким Єгипетським він не був. Він був тим самим ханааніанським, був наймолодшим братом своїх попередніх братів. Їх всіх було там, тих було 12, він вже 13-й, так як не помиляюсь. І потім до Єгипту він потрапив, тому що його хотіли вбити його брати, але не вбили, а продали його у рабство. І тут він в кілька разів є таким заповіданням, таким знаком самого Господа Ісуса Христа, коли брати його продають. Тих тридцять срібняків, потім що свої на свого підняли руку і так далі. Тобто потрібно це брати в комплексі, і потрібно розуміти, так, що це є така певна заповідь, заповідь не ну, в сенсі десяти Божих заповідей, а заповідання, так, передвіщання чогось. І притча, яку ми чуємо сьогодні, вона є не короткою і надзвичайно змістовною. І що важливо, що цей зміст. Старшина єврейського народу зрозуміла. Книжники фарисеї, вони це зрозуміли, і їхня реакція могла бути іншою. Вони могли покаятися, могли це затямити, могли це прийняти і взяти до свого серця, але їхня реакція була іншою. Вони, як читаємо, почувши притчі, первосвященики, фарисеї, зрозуміли, що він говорить про них, і намагалися його схопити, та побоялися людей, бо вони вважали його за пророка. Звісно. Цієї мотивації надовго в них не вистачило, тому що минуло геть зовсім трошки часу, і вони шукали можливості, як його Ісуса схопити. Схопили його вночі, підплатили Юді. Юда показав, де він вночі буде знаходитися. Підійшли туди зі смолоскипами, щоб впізнати. Юда підійшов, поцілував, сказав ось цей. Ну і це означало, що вони схопили Ісуса, і його повели там на бичування, розіп'яті, вбили. Е, тобто е, сьогоднішня ситуація є, ну, як би, ну, не зовсім початком, ну, але так можна сказати, якоюсь мірою початком того, що відбудеться вже на Голгофі. Але подивімося на цю притчу: надзвичайно глибока, має дуже багато різних відсилань. Якщо так брати трішки згрубша, то е, найважливіше те, що. Те, що було дане Богом євреям, буде від них забране. І це саме те речення, яке найбільше роздратувало єврейську старшину, еліту того часу, еліту, яка не просто була елітою, еліту, яка насправді вела народ за собою, еліту, яка м -м, намагалася формувати цей єврейський народ. Формувати його бачення, його цінності, систему його координат. І тут Ісус їм каже, що ні, те, що ви робите неправильне, воно неправильне настільки, що воно від вас забереться. Ну і справді, минає геть зовсім трошки часу. Справді, євреї є розбитими У 70-му році. Якби ви були в Римі, дай Боже, ці всі карантини закінчаться. Якщо хтось буде подорожувати, то можете побачити в такій одній з найстарших частин Рима. Є така колона, якщо не помиляюся, Траяна чому Траяна, якщо розбив тит, не знаю, якось так вона називається. І на такій колоні показано, як несуть римські легіони, вносять тріумфально до Рима різного роду скарби єврейського народу, в тому числі і семисвічник. Про цей семисвічник, хто бере участь в Ексодусі, ми вчора ввечері читали, як він був зроблений. Так? Бачимо, які є паралелі, як все пересікається, і насправді як важливо знати святе писання, щоб розуміти, що відбувалося і що відбувається. Так от, найбільше, що рознервувало цих євреїв, це те, що вони вже не будуть тими вибраними, вони не будуть тими особливими, тими надзвичайними. Тепер прийде хтось інший, хто візьме у спадок їхню спадщину. Що ж було цією спадщиною? Давайте тут по цій притчі швиденько пройдемося, подивимося. Хоча ну, швиденько тут не вийде, тому що притча насправді дуже глибока. Був чоловік господаря, який насадив виноградник. Виноградник це Ізраїль. Мається на увазі Ізраїль не як людина, мається на увазі ося частина і землі, і ем, цінність, яка була цьому народові передана. Тобто п'ятикнижя Мойсея. Заповіді Божі, наука Божа, те, що їм передалося, іншим народам цього не передалося, а їм передалося. Хоча сусідські народи насправді були великими народами, так на хвилиночку собі пригадайте, що шумери це ті спадок, яких на себе пізніше взяли вавелоненяни, вони настільки сильно вплинули на весь світ своїми здобутками. що От Ми з вами користуємося хоча б літочисленням, е, рахуванням, годинником, так? бо на годиннику ми маємо не 10 годин е, там, чи не 100, а маємо саме 12, так? і вони рахували по 6. Е, тобто шумери мали величезний вплив. Е, далі єгиптяни мали величезний вплив у їхній вклад там, в архітектуру, будівництво і так далі, і тому подібне. Далі ремляни. Які вплинули на цивілізацію, на стрій, на будову суспільства, на ту ж саму архітектуру, та що казати, архітектуру, та навіть на шрифти, якими ми користуємося, чи якими навіть цей текст написаний, він виходить від них. Таймсю Роман має своє походження тими арочками і так далі. Це все надзвичайно цікаво, це величезні пласти культури. І виявляється, що так, євреї. Свої здобутки втратили. Як втратили? Вони ж мали найбільше, вони ж мали Боже об'явлення, вони ж мали Боже Слово. Вони і тільки вони були Божим вибраним народом. І тут вони це все втрачають. Як так? І далі читаємо, який насадив виноградник? Обгородив його огорожею. Цією огорожею було п'ятокнижжя Мойсея, був старий заповіт, який оберігав їх від на. Пастей інших народів, щоб вони не стали язичниками, так, чому євреї весь час гризлися з самарянами, бо, євреї це втра... бо самаряни це втратили. Вони стали так, одною ногою язичники, одною ногою віруючі. Далі викопав у ньому давильню. Що таке ця давильня? Давильня це жартовний вівтар, жартовний вівтар, який в старому заповіті відігравав величезне значення. Ми з вами ті люди, які проходять ексодус, читаємо детально, як описується крок за кроком, як має виглядати кивот заповіту. Так, фактично, це була така площа огороджена такими тканинами, які б там не продували, і всередині, ще всередині, і всередині, ще всередині. Ну і так, там був вівтар, на якому складали Господу Богу жертви. І е, пізніше цей вівтар, коли вони прийшли вже до Єрусалима, до святої землі, е, то вони постійно в святині Божій складали жертву. Але як читаємо в кінці цієї притчі, е, ця чавильня буде від них забрана. Що взагалі це означає чавельня, давило це так? Це прес. Фактично, це така кам'яна платформа. По якій люди здебільшого ходили ногами пішки, вичавлювали своїми ногами сок з винограду, і пізніше той сок ферментував. Ну і ось це було вино. Ну або кам'яним пресом розчавлювали, але це вже було трошки шикарніше. Навіть в багатьох європейських традиціях виноробства, то традиційно те вино мало давитися ногами, вичавлюватися. Так? І тут теж ми маємо таке певне передвіщання жертви, тому що щоб з'явилося вино. Виноград, як такі ось ці ягодки, їх потрібно розчавити, роздавити. Так? Тут ми маємо також такий символ передвіщання. Євхаристії, тому що щоб з'явилася Євхаристія на вівторі, на цьому чавелі, на цьому пресі, то має бути розчавлений Христос, щоб ми отримали причастя. Далі читаємо наступні символи, знаки. Е... Викопив довильню, збудував башту. Башта, ну зрозуміло, що на самому винограднику башта потрібна для того, щоб охороняти, не бачити, чи десь там не підкрадається якийсь дикий звір, чи не підкрадається злодій, щоб бачити трошки більше. І в старому заповіті такою баштою це була святиня, яка була також на горбах Єрусалима, на горах. І символізувало те, що вони бачать більше, вони мають трошки більше. І ця вежа їх, як би так не мов би, символізує їхнє піднесення, контакт до Бога. Ну і далі читаємо ту всю ситуацію. Зараз я вже так детально описувати не буду: про те, що господар винайняв оренду людям, і ці люди, замість того, щоб платити оренду, тобто частину своїх плодів. Спочатку взяли прийшли одні люди, вони їх побили, потім прийшли інші люди, вони їх вбили. Ну, хто ці люди? ці Це пророки, які приходили, які передвіщали, казали, що прийде Господь Бог, покайтеся наверніться, не чиніть гріха, чиніть справедливість, не чиніть зла. Їх не слухали, їх просто-напросто вбивали систематично. Потім, в кінці кінців, він посилає свого сина. Він, тобто Господь Бог. До євреїв посилає свого сина, кажучи, що це спадкоємець, ходімо, вб'ємо його, і спадщина буде наша. І схопили його, і вбили. Ну і далі Ісус питається в тих, хто слухає цю притчу, зверніть увагу, що Ісус завжди провадив діалог, не розказував тільки сам, але дуже часто задавав запитання, викликав до діалогу, викликав до мислення, викликав до аналізу людей, змушував їх мислити. тобто він перед своїм він своїм завданням не ставив виключно і тільки говорити, але комунікувати, нав'язувати контакт. Так, ось це слово комунія. Так сьогодні ми маємо еру комунікацій, коли. Е, немає медії, є е, соціальні медіа, є зворотній зв'язок. так, І дуже сумно бачити багатьох людей церкви, які цього ще, на жаль, не розуміють, не розуміють, що медіа, комунікація не може бути одно, односторонньою. що таке поняття, як коментування, коментарі, зворотня реакція є чимось цілком прийнятним, здоровим, і е, що якось зупинити це чи покерувати це, ну, На сьогодні немає такої можливості, тому що так. Тому що ця комунікація є зворотньою, не односторонньою. Далі. Ісус ставить питання, ну і вони природньо цілком відповідають. Злих люто вигубить, а виноградник передасть іншим виноградарям, які будуть віддавати його плоди своєчасно. І справді, лютих люто вигубить в 70-му році, оточили Єрусалим валами. Захопили пізніше, вся та історія єврейська, так можливо, щось ви чули про мосаду, можливо, щось ви чули про цю всю оборону. Ну, це речі важливі для них, але це одночасно. І теж історія їхнього з одного боку героїзму, з іншого боку, поразки, тому що вони були розсіяні по всьому світі, вигнані з своєї землі, розпорошені. З храму єврейського не залишилося нічого. Та стіна, яка є зараз стіною плачу, це не стіна храму, це стіна фортеці, все-таки, як кажуть про це дослідники. Ну, але тут теж вже трошки інше питання. Отож, лютих люто вигубить, так і було. Вони не сприйняли часу своїх відвідин. вони не слухали Бога. І тепер давайте подивимося, як можна. Цей фрагмент Євангелія застосувати до нас самих з вами. З чим ж мали бути ті плоди, які потрібно було віддавати своєчасно. Ну для євреїв великою мірою ці плоди це було прийняття самого Ісуса Христа, який говорив вчення. Щоб зрозуміти те вчення, потрібно було трошки поворушити мізками, трішки подумати, трішки пометикувати. Намагатися бути покірними і слухати справді Боже Слово, а вони цього робити не хотіли аж ніяк. Натомість, як це Боже Слово відноситься до нас, що це означає? А це означає теж, брати і сестри, дуже багато, тому що так як євреї мали віддати Богу належне, приймаючи Ісуса, так і ми з вами можемо віддати Богові належне, приймаючи так само Ісуса. Але ну, їхнє прийняття і наше, вони, зрештою, трішки відрізняються. А те ми зараз бачимо в нашій культурі, де не приймається Бога, де Бога відштовхується, де не дається йому належного. Ну, і цих ситуацій бачимо масу Господа Бога постійно відтісняється десь на узбіччя. Кажеться, що він не важливий, кажеться, що він не потрібний різного роду творами, так би мовити, мистецтва кінематографа, літератури Бога відсувається на дальній план, намагається зробити з нього якогось монстра, намагаються зробити з нього когось або жорстокого, або непотрібного. І тут давайте подивимося на таку тезу. Яка дуже часто поширюється, якщо ви мали таке нещастя спілкуватися з сучасними ліваками, то ви могли почути неодноразово таку тезу, що потрібно усунути будь-яку релігію, будь-яку релігійність, тому що від релігії всіляке зло. Тому що релігія є причиною всілякого зла. От не було би її людям було би добре. От не думали би люди про совість, не думали би люди про Бога, не думали би люди про якісь заповіді, про якісь норми. То люди повністю цілком щасливо би собі жили. Все було би добре, все було би гаразд, і нічого би людину не стримувало від його справжнього щастя до рівні оргазму або якогось іншого приємного тілесного щастя. А все, що не веде до тілесної приємності, є злом. Тому потрібно релігію Господа Бога викреслити, винищити. І увага питання і вже не до сучасних ліваків, а до, до того звідки взагалі ця теза взялася, а виявляється, що від Маркса. Е, і дуже багато людей собі поняття не мають і не здають собі справи, що виявляється, ця теза походить від нього. Це він це писав, а вони це повторюють. І якось не комільфо е, от якби бути такими сучасними, прогресивними, е, таврувати совок. З усіма його наслідками, а одночасно говорити ті самі совкові тези абсолютно, так що от відкинемо Бога і стане всім добре, що Бог чи релігія є початком всього зла. Ні, це не Бог і не релігія є початком всього зла, а відсутність Бога є початком всього зла. Тому що якщо ми подивимося на війну, яка зараз є в нас на сході України, то ця війна там саме є, тому що там в душах тих людей не було Бога. Тому що ті люди просяклися цією сатанинською радянською ідеологією, і для них вона мала цінність. Цінність руского міра є цінністю сатани. Тому що відсутність Бога, всі совєтські ідеали, поклоніння Лєніну, поклоніння Сталіну, шанування цих речей взагалі, почитання їх, вважання їх взагалі потрібними, а не гедотними, є поклонінням сатані. І ми тут бачимо війну. Потім Друга світова війна, так з одної сторони, теж ті ж самі комуністи, які проголошували ось ці всі ідеї, про які я вже щойно сказав, з іншого боку, так само інші сатаністи, так нацисти, які казали, що потрібно знищити совість, бо вона є вигадкою, вигадкою євреїв. Якщо ми знищимо совість, будь-яку згадку про неї, якщо ми позбавимо людину якихось моральних імперативів, то тоді людина буде цілком собі щасливою і все буде добре. І виявляється, що ці дві теорії, вони як братчик і сестричка, вони мало чим взагалі одна від одної відрізняються, мають деякі відмінності, але вони як близнюки взагалі то. І тут, знаєте, якось не комільфо казати, що ні, нацизм це погано, фу-фу-фу, совковість це погано, комунізм це погано а Одночасно проповідувати його тези. І якщо ви мали небезпеку дискутувати з сучасними типу прогресивними людьми, то ви почуєте абсолютно ті самі тези, трошки в іншому оформленні, трошки в іншому, е, я би ну, можна назвати це в, е, та сама мелодія, але в реміксі. Це просто-напросто ремікс тої самої пісеньки, тої самої шарманки. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми почули. Дуже потужну притчу, яка розповідає про те, що якщо не віддавати Богові належного, якщо його відсувати на сторону, то це нічим добрим не закінчується. Історія та дальша історія, і ця дуже близька історія нам до болю знайома, показує, що, на превеликий жаль, це так. Хай нас Господь боронить, щоб ми почули цю притчу і вміли віддавати йому належне, не шкодували для цього свого часу. Амінь.